Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі телеканалу «Поділля Центр», ток-шоу «Сцена». Як завжди, у цій порі ми будемо говорити з вами і гостями нашої студії про найактуальніші, найболючіші, найгостріші проблеми життя нашого сьогодення, проблеми життя міста, області, України в цілому. І сьогодні ми спробуємо поговорити про людське обличчя тарифів. Точніше, ми не будемо говорити про їх економічну складову, а про те, наскільки громадяни нашої держави, особливо соціально незахищені верстви, зможуть ось так дотримуватися тих правил, які встановлює наш уряд, встановлюють енергетики, для того, щоб ось ці тарифи можна було сплачувати. І традиційно програму ведуть Андрій Мацейко та Володимир Гординський. Що ж, вітаю всіх глядачів «Поділля Центру». Отже, сьогодні говоримо про тарифи, як сказав Андрій, про їхнє людське, а можливо і не людське обличчя. І все ж таки, мабуть, я заперечу, Андрій, і про економічну складову також будемо говорити, тому що не можна говорити про тарифи без економіки. Справа в тому, що економіка, вона начебто вона одна, але так виходить, що для когось вона одна, для інших інша. Разом з тим, представляю наших експертів, сьогодні допоможуть нам розібратися в тому, все ж таки, що відбувається, за якими тарифами ми живемо, як жити нам далі. Віталій Нянько, кандидат економічних наук. Артур Кокаревич, заступник голови правління громадської організації «Хмельницький молодіжний клуб розвитку». Ірина Ковальчук, депутат Хмельницької міської ради. Та Віталій Кабашнюк, кандидат медичних наук, доцент кафедри практичної психології та педагогіки Хмельницького національного університету. Також ми нагадуємо, що до нашої студії ми запросили представників громадських організацій, які захищають права малозабезпечених, соціально незахищених людей з особливими можливостями, для того, щоб почути безпосередньо від них, як їм в цій ситуації доводиться жити, а подекуди насправді виживати. І, власне, наше перше запитання традиційно до експертів, а потім ми звертаємось до наших гостей, обов'язково, будь ласка, долучайтеся до розмови. Один із чиновників, або, так сказати, керівників однієї з енергетичних компаній, надзвичайно важливих в Україні, не будемо озвучувати прізвища, сказав, що надзвичайно важливо зберігати темп підвищення тарифів, тобто, так мовити, щоб не втрачали громадяни з цього відчуття, що потрібно рухатися. І ці підняття тарифів, цей темп, це є одна з вимог Міжнародного валютного фонду. Власне, питання до вас. На вашу думку, ось цей темп, який на сьогодні відбувається, ми вже відчули його і ще далі будемо відчувати з кожним місяцем. Чи, на вашу думку, чи не є це ось така ситуація випробування населення, випробування громадян держави на витривалість? З психологічної точки зору, звісно, насамперед ми повинні розуміти, що тарифоутворення не буде меншим ніколи. І воно дійсно буде зростати. Але річ у тім, що все це не відбувається на місцевому рівні. І ці організації, які тут існують, вони практично виконують те, що приймає парламент, уряд потім і таке інше. З іншого боку, з боку споживача, яким я так само є, безумовно, радості це ні в кого не викликає. Може породжувати розпач. Все залежить від рівня матеріальних статків цієї родини. І найгірше, хочеться згадати найгірший бік, це формування психології бідності, що є найжахливішим чинником будь-якого суспільства. І так само і в нашій країні. Чому? Тому що людина, яка психологічно усвідомлює, що вона бідна, вона абсолютно неактивна, тому що вона починає думати і розуміти, що від неї нічого не залежить. І це дійсно так з боку тарифоутворення, тому що як намітили там вгорі, так і є. Але стикаючись на практиці з певними такими особистими випробуваннями, я зробив деякі висновки. От так сталося, що я весною на початку літа був в зоні АТО. Перед цим я розрахувався за все, що я винен, навіть трохи заплатив наперед. Коли я повернувся, мене очікувала
записка, що я є боржником газконторі в розмірі близько 1000 гривень. Ну, цього ніяк не могло бути. Звісно, поїхав, і потім вони сказали, що вони зробили помилку, але вибачень не було. Я уявив собі, що на моєму місці знаходиться якась бабця, яка раптом получає невелику пенсію, отримує таку записку, то може бути інфаркт на місці. І тому насамперед хотілося просити всіх людей, які можуть бути такими самими жертвами, ніколи не треба впадати у відчай, треба все з'ясувати, треба зібратись, як не тяжко сісти і поїхати в ту установу, яка прислала вам відповідні ці документи. І ні в якому разі не спішити платити. Тому що дивним чином, люди, які багаті, вони можуть мати борги за кілька років з комунальних послуг, а ті, що найбідніші і мало отримують, вони намагаються завжди одразу заплатити. Спочатку треба розібратись. Далі. Пане Віталій, я перепрошую, так. Це ми про ці психологічні аспекти. В принципі, поради вони, я вважаю, не потрібні, але давайте трошки до них пізніше, тому що, я думаю, поради в кожного є. Хорошо, зрозуміло. До вашого тезки, пане Віталій, будь ласка. Ну, з моєї точки зору, я дещо, думаю, звужу акцент на економічні складові, так як ми і говорили. Тут дійсно є питання, зокрема, по газоутворенню, доволі таке скептичне для всього народу України. Ми розуміємо, що ми залежимо і від кого ми залежимо, але питання в тому, як здійснилося перегляд тарифів на газопостачання, воно є одним із рекордних в Україні за весь період існування нашої суверенної держави. Тобто збільшення тарифів з 1 квітня 2015 року становило понад 300%. Тобто в 4 рази майже збільшилося це по мінімальному тарифу, а по максимальному, то є, який встановлений на рівні 7 гривень з копійками, так, там вийшло близько 700%. Тобто виходить, що ми можемо оцінити то, скільки зараз нам приходиться платити за газ по відношенню навіть до елементарного, до того, що ми завжди рівняємось до закордонної валюти, яка для нас подекуди є взірцем того, як ми існуємо, як ми живемо, тобто до долара. От по відношенню до долара зараз частка тарифів за газ там нам в тій вартості, що є, становить від 13,6% до 27,7%. Тобто, якщо раніше в Україні більше ніж 6% цих тарифів ми не закладували по відношенню до долара. Тобто це показує, наскільки ми більше витрачаємо коштів на те, щоб погасити заборгованість по газу, лише тільки по газу. Це одне питання. Інше питання, що по газоутворенню, яке в нас зараз існує в Україні, якщо ви пам'ятаєте, у нас був тариф, який встановлювався на рік, розраховував, скільки ми можемо споживати газу. Тобто річний обсяг споживання газу споживачами складав 2,5 тисячі кубометрів. Зараз цей тариф переглянутий, і в нас є відповідно межі, коли ми споживаємо 1200 кубів. Це виходить із жовтня місяця, грубо кажучи, з листопада по включно по березень. В квітні місяці один місяць, коли в нас тарифи ще вважаються за той перехідний, який є, і ще не включається літній, тому що з травня місяця по вересень ми платимо окремо без жодних обмежень по споживанню ціну 7,168 копійки, так, гривень. Точніше, виходить, що у нас в цьому тарифі, який ми платимо на місяць, на зимовий місяць, приходиться на споживача 200 кубометрів газу. Тобто, якщо раніше ми виходили із 2,5 тисяч кубів, ми могли планувати, як нам виходить, ми могли в зимовий період використовувати, наприклад, 1500 кубів і 1000 спокійно використовувати на ті місяці, які приходяться на весну і літо. В цьому тарифі, який зараз закладений, нас чітко поставили в межі зимового і весняного періоду, коли найбільше споживання газу, по-перше, в кількості і, по-друге, в ціні. Тому питання того, що ці тарифи поставлені не зовсім адекватно, і чому взяли саме межу 200 кубометрів газу, національна комісія, яка регулює це, вона не встановила. Тому питання є доволі таки скептичним для нас, і воно є якраз в економічній складові дуже болючим для всього населення. Так, говорити, набрали такий темп, що вже не встигаємо. Однозначно. Вже горять і шкарпетки, і кросівки, вже все горить. Пані Ірино. Ви знаєте, да. Гонка є, і дуже хочеться вірити, що фінішом має бути дійсна фактична собівартість.
того, за що ми платимо. Принаймні, офіційно так заявлено, і хочеться вірити в те, що буде стоп там, коли вже ми досягнемо фактичної собівартості. Але хотіла би, може, більше поговорити, ну, оцінювати зараз, скаржитись, росте. Хотілося б більше, от для мене до кінця незрозуміло, хотілося б від громадських організацій або від фахівців, науковців, все-таки знати на кожному етапі, яка на сьогодні, скільки нам до тої повної фактичної вартості. Як от та ціна сьогоднішнього тарифу, наскільки вона окуповлює фактичну собівартість. Щодо газу, ну, газ, я думаю, ми всі знаємо, чого ми можемо добиватися, ми маємо говорити про те, що газ для населення має бути по фактичному видобутку нашого українського газу, а не покупного. На сьогодні ціна однакова. Оце ми маємо добиватися, і це є, по-перше, газ, по-друге, складова в тепловитратах, вона є найбільша питома вага, і тільки це може вплинути на вирівняння. І коли ми про це будемо відверто говорити, коли нам будуть відверто говорити ці цифри, ми побачимо, що на сьогодні, як зашкалює, що вірно, що невірно. Тому велика надія на молодих людей, які все ж таки порахують, і науковців, які все ж таки порахують, і будуть суспільству ці цифри говорити. І тоді суспільство, вся громада може впевнено, ну, заявляти або обурення, або добиватися, або там спростовувати і так далі. Тому що громадське обговорення, громадські слухання при встановленні тарифів ніхто не відміняв. Дана сьогодні, навіть кажуть, на державному рівні встановлює будь-які тарифи, які приймаються на місцях, вони повинні на громадські слухання чи в інший спосіб обговорення громадою. І відповідно на цих слуханнях не просто, яка там половина більше не має, а мають бути розкладені ті складові. Вже наше суспільство вже на такому рівні, що воно сприймає, воно вислуховує, воно рахує і воно розуміє те, що подається. І ми маємо визначати на цьому рівні, і відповідно як від громади, так і від чиновників очікується, яка складова, яка стаття може бути зменшена. За нашу з вами пропозицію, щоб вплинути на кінцевий розмір. Але ж насправді на місцях, от якраз от те, що говорить Ірина Івановна, на місцях якраз пояснюють, принаймні, коли якісь відбуваються громадські слухання, говорять, до прикладу, тариф на воду, так? Там собівартість, умовно кажучи, 5 гривень за кубометр, але ми приймаємо рішення там 4,50, і це збитковий тариф. Так? А коли от на державному чомусь, от якраз от навіть по тому ж газу, я досі не знав, от яка економічно обґрунтована. Він завжди збитковий. Де от там межа, де стоп? Завжди. Що? Він завжди збитковий має бути, а де ж брати гроші? Давайте, пане Артуре, будь ласка. Доброго дня всім. Влітку минулого року організація громадська, яку я представляю, Хмельницький молодіжний клуб розвитку, стала партнером грантового проєкту ЕСКОМ. Це енергонезалежність, створення коаліції на місцях. Суть цього проєкту заключалась в тому, що в ньому брало участь Україна, Молдова, Грузія та Вірменія. І в усіх цих країнах насправді є однакова проблема. Це ось ці тарифи і також занадто завищені так тарифи. Але ми повинні розуміти, що ціна на енергоносії з кожним роком також підвищується, що є головною складовою і підвищення наших тарифів. Крім того, потрібно говорити про зношеність енергомереж, і це також важливий фактор. Наприклад, якщо ми говоримо по Києву, то в Києві зношено більше 60% труб. Тобто це насправді дуже поганий показник, і їх потрібно ремонтувати і впроваджувати нові технології. Однак ми повинні розуміти і соціальну складову. Коли в нас там пенсії низькі, а тарифи високі, тобто цю різницю повинна покривати, хтось повинен покривати. І раніше це робила держава. Однак зараз за нового часу, так, скажімо, коли війна в нас в країні, робити це надзвичайно важко. І є вимоги Міжнародного валютного фонду, які говорять про те, що населення повинно сплачувати більше. Так, ці вимоги, вони насправді є обґрунтованими, однак оця соціальна, так, складова, коли населення не може просто потягнути, ось цих дві межі їх надзвичайно важко поєднати. Також хотілося б сказати, що ось, будучи на навчанні ось цьому міжнародному, важливо розуміти, що ціна платіжки, вона не завжди залежить від тарифу. Чому? Тому що, наприклад, якщо ми говоримо про розвинуті країни, то
Там впроваджено багато альтернативних джерел енергії, за рахунок яких можливо зменшення так тарифів. В нас це тільки започатковується і є тільки на такому початковому етапі. Якщо говорити, наприклад, про Німеччину, то Німеччина офіційно відмовилася від побудови нових електростанцій, тому що в їхньому енергетичному балансі 20% енергії виробляють вже альтернативні джерела енергії, і цей відсоток тільки росте. Тому, звичайно, нам потрібно стремитися до розвинутих країн, але на даний випадок на даний час надзвичайно ось важко поєднати цю економічну складову і соціальну. Про розвиток альтернативних джерел ми вже чуємо багато років і так розвиваємо, що тільки і чуємо фактично, так? Зрозуміло, що напевно на тарифи кожна людина не може вплинути, але існують інші способи зменшити розходи загальні. І тому треба йти двома шляхами. Один шлях – це спрямовувати наші зусилля на теплозбереження, а інший шлях – на ефективне використання тих засобів постачання енергії. Отаким чином пішов Тернопіль, і якраз на місцевому рівні вони дуже вдало використали ці зусилля, тому що відбувається таке, ну, енергійне утеплення багатьох будинків по місту, що зрештою зменшує енерговитрати. Далі закуповується обладнання, яке має достатньо високий корисний коефіцієнт корисної дії, і енерго просто втрати значно менші. Ну, наприклад, щодо енергозбереження, так чи інакше, це треба вкладати кошти громадян. Не так, як у Великобританії, коли муніципальна влада утеплює за свій кошт, тому що вона економить, вони платять за той газ, за це тепло. Тому все рівно визначальне початкове, чи мають люди, яку програму не запропонували, але потрібно громадянину заплатити 30% чи 40%, якої немає, яких немає. Ось і все. Ви згадали ще, пане Артуре, про МВФ. Я би взагалі, наприклад, заборонив вживати це слово, ось, наприклад, таких ток-шоу. Ми толком ніхто нічого не бачив. Нам зверху кажуть, тільки МВФ, говорять, вимога МВФ, а сказали ніхто не бачить, населення, так. Конкретно Петро Іван. МВФ сказало, що всі платили. І олігархи в тім числі, і товариші депутати, і всі, а не тільки ось ці громадяни, які сидять. І вони не сказали платіть, вони сказали обґрунтуйте, доведіть до нормального рівня, зрозумілого. Тому що кожен громадянин країни ЄС чи, наприклад, США, він знає, як він платить, за що він платить, на відміну від нас. Якщо ми говоримо про тариф на газ, є тільки одне в нас селище Солотино в Закарпатській області, де знаходиться родовище по видобуванню газу. Це одне селище, де йде коефіцієнт до тих встановлених тарифів 0,8, тобто зменшується із-за того, що там видобувається саме газ, який ми споживаємо. Так? Але є ж таке поняття, як те, що вже було згадано про атомні електростанції. Так? Ці атомні електростанції, слава Богу, тут біля Хмельницької області дві знаходяться, і ми знаємо, що це таке. Но жодна ще не комісія не підняла питання про те, щоб так само, наприклад, для хмельничан, рівненчан зробити теж коефіцієнт 0,8 для того, що ми споживаємо цю електроенергію, яка виробляється в нашому регіоні. Це питання теж доволі актуальне для нас. Ми це питання пробуємо і намагаємось піднімати для того, щоб воно було обґрунтовано. Те саме, що добилися зробити із водою. Так, от якщо ми дивимося на тарифи, які йдуть по воді, то Хмельниччина, ну, в цьому плані є доволі таки посередньо, то одною із областей, яка платить найдешевше за водовідведення і водопостачання. Тобто тут пояснюється навіть не тим, що у нас Чернилівський водогін знаходиться не в Хмельницькому, а що доволі таки довга відстань, да, але кошти були в той момент, коли є були представники нашої влади в уряді, чи це не за цьому, завдяки ще в Верховній Раді, але все ж таки було відреконструйовано і подача води в Хмельницькій відбувається доволі нормально. І тариф у нас є нормальним. Якщо ми візьмемо інші міста, да, і якісне. То якщо ми візьмемо інші міста, то цей тариф є декілька разів навіть вищий, ніж у нас. Тому по воді ми говорити тут не можемо. Але є питання, ті, що я вам, ну, озвучив, які стосуються електроенергії, адже ми знаходимося в такій зоні, і того тарифу, який цікавить по газу, і чому саме от вибрали норму споживання газу на місяць в середньому 200 кубометрів. Чому так? Оце от обґрунтування теж ніхто не дає. Тобто посилання навіть на той самий фонд міжнародний валютний, ще який, воно теж має бути, так як ви говорите, обґрунтоване. Це як таблиця Менделєєва, приснилось. Так. Будь ласка. Перепрошую. Шановні панове, я хотів би таке питання задати. Чому в нас
міста к державі, чи може на державному рівні, чи на обласному рівні, видається населенню субсидія відповідно на газ, на електроенергію, на комунальні послуги. Але ж у нас видається норма на споживання відповідно, так, газу, електроенергії і тому подібне. Якщо проста людина, ну, в селі, в частному секторі нашого міста споживає там певну норму цього газу, ну, а якщо вона її не спожила, значить просто якби йому цю норму кажуть, що обріжуть. З таким острахом люди палять, просто тупо палять світло, палять газ, щоб до щочек їм дійшов до тої от норми, відповідно, що сказали їм в відділі субсидій, щоб йому не обрізали цю норму. А чого так не передивиться на, ну, на обласному рівні, на міжміському, на державному рівні, щоб, ну, ну що ж та норма людині дасть? Вона нічого не дасть, просто-напросто. Людина зекономила якийсь певний там кубометр-два газу, значить вона зробила комусь добре. Просто тупо горять котли на лічильник. Це на предмет енергозбереження. Так, не, так, так, так. Я про це хотів просто запитати, які може перспективи, може хтось щось може дати відповідь. Дякую. Можливо, да. Ну, так само, я маю відповідь на це запитання. Взагалі, сама система субсидій в нас побудована неправильно, тому що... Артур, я зрозумів, але хвилиночки дам, хоч я не працівник соцзахисту, так, управління, я дам відповідь, це просто люди не поінформовані. Насправді, звичайно, якщо вони не використали, їм тільки можна поаплодувати, сказати молодці, нікуди воно то не зникає. Не потрібно. Насправді, тут да, просто не поінформованість людей. Будь ласка. Так, це дійсно так, як ось ви говорите, і, але я хотів би ще... про самій системі, так. Сказати, що от у нас так субсидія на використання йде ресурсів, а правильна субсидія була би, якщо б був, да, там певний тариф, і ось ви там от маєте там змогу там от там використати стільки-то там енергії, і вам платили би за це кошти, які би ви хочете, ви їх можете витратити на там, да, там погашення цієї різниці, не хочете, ну, не будете витрачати. Знову ж таки, ця система субсидій формується не тут, на місцях. Так, це розпорядження вище, тому, будь ласка. Доброго дня, мене звати Дмитро Козловський, я представник благодійного фонду «Карітас». Власне, координую проекти, що стосуються з молоддю, з кризовою молоддю, з кризовими сім'ями. І ця тема досить цікава, є якби на рівні громади, і я б її розглядав би в трьох таких площинах. Так? Перша – це, так як говориться, формування цієї економічної складової самого тарифу. І від це не залежить, ми можемо дуже довго сидіти тут плакати, говорити про те, що от яка погана держава, вони нам такі високі тарифи заплатили, а ми не можемо їх проплатити. Тут стоїть в питанні в іншому, а хто проконтролював це питання, да, які громадські слухання були, хто відстоював тарифи, зменшення. Тобто це залежить від нас, від самих громадян, хто прийде і буде відстоювати, казати, ні, ми не будемо платити такий тариф, тому що він дуже високий. Друга складова – це те, що стосується, тобто, наскільки людина опізнана, як правильно використовувати той ресурс, тобто та ж сама енергоефективність, тому що, як от говорив пан попередньо, так що бабці там, наприклад, опалюють ту хату, і вона може, в принципі, зекономити, але думає, там мені субсидію треба виплатити, я ж мало плачу. А я, наприклад, як молода сім'я, маючи квартиру, повинен проплатити без субсидії повністю всі комунальні платежі, да? В принципі, я би хотів би будувати країну, сплачую всі податки відповідно, але в мене настільки велика квартплата, що я не можу планувати там, наприклад, навіть той же самий відпочинок своєї сім'ї, тому що в мене забирається вся квартплата. І тут також стоїть питання ефективності, да, енергозбереження. Тому що я в своїй сім'ї прийняв таке правило, так, де якщо я можу десь зекономити кошти, що стосується тарифів, я це роблю. Тобто ефективно використовую цю електроенергію, так, ефективно використовую колонки газові, в тому числі, наприклад, що є багато застарілих газових колонок, да, які постійно горять, і тобто це вже постійно горять наші кошти. І тут потрібно, наприклад, ми в фонді в себе вже давно працюючи з молоддю, надаємо такі курси, тренінги, да, для кризових молоді, як правильно, раціонально розпоряджувати своїми власним бюджетом, коштами, і як ефективно їх економити. І тут потрібно кожному для себе задати питання, наскільки ми ефективно заощаджуємо.
Ми можемо дуже довго плакати і говорити, що нам не вистачає коштів. І нам ніхто не повинен приходити і говорити, ви будете менше платити кошти. Ми повинні платити стільки, які ми повинні платити кошти. Ну, насправді дуже влучно сказано, і як би це боляче не було слухати, але насправді ми не сплачуємо реальну ціну енергоносіїв. Насправді велику частину цього, що ми сплачуємо, доплачує держава. І це правда, що енергоносії є дорожчими. А на рахунок того, що 100% потрібно впроваджувати хоча б те, що ми можемо. Наприклад, хоча б встановлення лічильника на кожному будинку, так, ось це вже є певна економія. Ось я можу сказати по навіть приміщенню, де знаходиться там наша громадська організація, після того, як в будинку встановили лічильник, то на тепло. Так, на тепло, на під'їзд, то доволі суттєво на відсотків 30 стали менше платити. Турбота про літніх в Україні – це благодійна організація, я голова відділення Алла Соловей. Взагалі українська нація, вона дуже хазяєвита, це ж знають всі у світі. Вони вміють економити, вміють працювати. І зараз мої волонтери діляться досвідом. На жаль, з'явився новий вид економії – прийняти ванну стає розкішю. І тому в сім'ї, якщо є декілька поколінь, спочатку миються онуки, потім миються діти, потім миються батьки. І потім вже наші дідусі, бабусі. Їм не страшно. Вони пройшли Колиму і Бухенвальд. Черговістю п'ятої ванни їх не залякаєш. Але постає питання. За що? Голодували в 33-му, йшли до Берліна. Відбудовували післявоєнні всі зруйновані заводи і фабрики. Зараз гинуть в АТО. За що? За краще життя дітей і майбутнього покоління. Але закрадається така думка, що навіть наші теперішні молоді покоління до того світлого майбутнього не доживуть. І просто один з видів геноциду народу – це тарифи на комунальні послуги. Таке складається враження. Повірте мені, в багатьох країнах Європи в людей немає ванн взагалі. Вони тільки користуються душем, тому що це дуже… Це дорого, це дороге задоволення. А ми, українці, якраз звикли годинами приймати ванну. Але, так, друже Володимире, вони ванну не приймають, але мають можливість поїхати відпочити. Так. Вся сім'я і два авто стоїть в гаражі. От в мене запитання, от я не знаю. А ми навіть, якщо вся країна відмовиться від прийняття ванн, є підозра, що кіна не буде. Ось в мене запитання такого характеру. От для чого надавати субсидії? Ну, держава покриває, бо тариф економічно не обґрунтовані, вони вони збиткові. Щоб вони були не збитковими, надають людям субсидії. А чи не краще ці гроші дати, до прикладу, пенсія зараз 1300, там додати там ще 500 гривень, щоб людина могла сплатити? Тому що фактично субсидії це лягають на плечі тих людей, які не мають права на субсидію. Так, тому що вони, я не маю права на субсидію, да? Бо на думку держави я багато заробляю грошей. Хоча, це багато грошей не буває. Ось. Але разом з тим, тобто, я так само фінансую ті субсидії, платники податків, які не мають права на субсидії, вони фінансують інших, вони фінансують пенсії, вони фінансують субсидії, вони все фінансують. Можливо, краще все ж таки привести рівень життя людей до нормального рівня і ніяких субсидій не потрібно. Безперечно, це правда ви говорите, але разом з тим ви розумієте, що субсидія – це адресна допомога. Тобто для того, щоб отримати субсидію, має звернутися відповідна людина, яка дійсно підтвердить те, що їй ця субсидія необхідна, і не у вигляді, так як ми кажемо, там повернення коштів, тому що такого балагану, вибачте за слово, ми точно зробити не зможемо, щоб вам за те, що ви недовикористовуєте, вам би хтось виплачував, бо вам кидав. Ну, це механізм, настільки треба відпрацювати з коштами, які з бюджету будуть виділятися для того, чи перекриватися. Ну, це взагалі нереально. Як на мене, це нереальна картина. А що стосується того, що цей тариф є необґрунтований, чи він покривається повністю державою? Я кажу ще раз, є дійсно ті носії в нас, за які держава дійсно доплачує, ми ще маємо вийти на рівень того, що будемо покривати саме ми, як споживачі. Але є ті, я вам теж назвав вже носії, за які ми платимо повністю то, що покриваємо. Тобто ми навіть платимо не тільки за них, а з цих коштів можуть організації, які здійснюють постачання цих носіїв, все ж таки почати робити то, що ми його
говоримо, відновлювати. Тобто зношеність від цього, що ми говоримо, це не залежить від споживання, від того, наскільки раціонально, ефективно та самоорганізація може залучити інвестиції для того, щоб переобладнати свої засоби для того виробництва або подачі цих чи електроенергії, чи газу, чи води. Тобто тут питання стоїть в тому, що ми повинні, перше, дійсно вийти на рівень, який є економічно обґрунтований і ні для кого не збутковий, але з іншої сторони ми повинні дійсно дотримуватись того, щоб цей тариф якось був пов'язаний не лише з тим, що ми маємо вийти любим засобом, а щоб була та саме поняття мінімальної заробітної плати, мінімальної пенсії. І тоді можна говорити про субсидію, про все інше. Не так, що є, як молода сім'я, говоримо, і ми повинні з молодої сім'ї робити бюджет і економити. Питання не в тому, ми повинні економити, це є питання номер один, але має бути якась прив'язка, якась має бути пропорція, має бути встановлення того, що ми можемо платити, ми платимо. Не так, що ми заробили статки мільйони, а потім собі зробили в одному будинку 3 лічильника і платимо мінімум. Розумієте, все одно платити не будемо. Тобто треба навчитися платити всім, платити пропорційно до того, що повинно бути. Тоді буде питання розглядатися вже економічно обґрунтованим, і для людей буде, так би мовити, правило, так як і в Європі. Якщо ти маєш заплатити, то ти будеш і платити, і економити, і споживати відповідально. І тоді можеш переживати про те, що тобі треба чи утеплюватись, чи міняти колонку. Але якщо людина живе за одну зарплату і вона не має можливості поміняти ні колонку, поміняти собі батареї, поміняти там труби, будь-що, вона цього робити не буде, тому що їй треба за щось зараз жити, а не думати про те, що їй треба ще економити на тому, що вона завтра буде жити, розумієте? Доброго дня. Коротше, я працюю в громадській обороні Хмельниччини. Живу, проживаю в районі мікрорайон Ружична. Вже 16 років. Ми в домі не маємо води. Вся вулиця не має води. Ми на вес золота несемо воду в дом. Бочка далі на собі. Больную помити, ні ванни, нічого. Як прожити людям? Ні водоотвода, нічого нет. Зараз тянуть воду і за счет людей нам пропонують заплатити кошти, заплатити за це все, щоб зробили. Це опять залізти в кредити, зробити ту воду, а нарешті колись, можливо, поставити ці лічильники довгожданні. Просто нема слів. Як можна так далі жити в тій країні? За 951 гривню чоловіче може прожити? Як? І пенсію до сих пор не підняли. Обіцяють уже 2 роки підняти пенсію. Як? Чорнобильські урізали. Просто куди не ходила, не добивалась, їздила в Київ. Везде. Все зв'язано з Росією. Всі кінці в воду, в літу. До свидання. Як жити людям? Як? Чому наша держава не бере обов'язки на себе? У той Чорнобиль, що мій чоловік колись спасав тих людей, вивозив. З такого тяжкого стану. Заставили пити горілку, він став алкоголіком, з тяжкою болезнью. Тяжело, кожен раз лікую його постійно. Це все завдяки Чорнобилю. І зараз така подяка за те, що він спасав колись людей, вивозив автобусом. І навіть зараз нема документів. Є тільки одні благодарності. Дуже дякую державі. Дуже дякую за те, що так дбає про людей. Знаєте, ми коли кажемо слово держава, ми себе туди включаємо. Ви розумієте? От така, ми не раз вже говорили на програмі. От держава заплатить. Яка держава? Товариство. Це ми з вами заплатимо з податків. Хто на пенсії, то вже поки з них не беруть, і то вже навчилися брати. А хто працює, податки сплатили, от вам і держава. У держави є конкретні прізвища, які відповідають, чи були, чи є і будуть. Тому я не хочу, щоб казав, що держава заплатить. Це значить, ми от з Володимиром заплатимо, ті, хто працює, сплатять свої податки, які не маленькі. І тоді заплатять, дадуть субсидії або ще комусь допомогу. Я голова міської організації «Союз Чорнобиль України» Володимир Федорович Лук'янчук. Тут якраз піднімалось питання відносно чорнобильців. Я хотів би сказати про те, що в цьому році, 26 квітня, ми будемо відзначати таку трагічну дату 30 років після аварії. Але що я хотів би сказати, що зробила держава доброго для чорнобильців? Раніше було сказали про те, що ми маємо великі пенсії, маємо великі пільги. Так, дійсно, законом це передбачено. Ми маємо майже 100 пільг різної значення. Але на сьогоднішній день їх біля 10, і то тільки трошки виконується. Всі остальні вони не діють. І от йшла мова про субсидії, йде раніше мова про субсидії. Ви подивіться, сьогодні чорнобильці мають пенсію
в межах 1,5-2 тисячі. Якщо інвалід першої групи, це людина, яка потребує сторонньої допомоги, отримує біля 2 тисяч гривень пенсії, що він може зробити? Що він може купити? А це ця людина, яка потребує постійного медикаментозного забезпечення. Я от був недавно в аптеці, дивився ціни. Ціни кожен день піднімаються, піднімаються. Мало того, що вони в різних аптеках різні, так вони ще піднімаються. Людина не спроможна на себе купити. По-друге, люди, які отримують пенсії. Адже до цього часу ми ще маємо податок на пенсію. Ми, коли працювали, ми сплачували вже податки з пенсії, сплачували пенсійний фонд. Сьогодні ми знову 15% з нашої пенсії вираховується в податок. Скажіть, будь ласка, що держава з нами робить? Куди вона нас веде і що ми маємо, як виживати далі? Тому на сьогоднішній день ми повинні дивитися не тільки просто тарифи, обґрунтування цих тарифів. Ми перш за все повинні виходити з тої позиції, що брати за основу людське життя. Як людині прожити в цьому рівні, яке держава нас поставила? Ні, заробітні плати немає достатньої. От як казав перед цим молодий чоловік, що в нього сім'я, він молода сім'я, вони прожити не можуть практично нормально. Я не кажу про літніх людей, тому що літні люди ніби як межами захищені соціальним захистом, соціально захищені, але насправді ми не соціально не захищені, тому що ми нічого з цього не маємо. Тому дуже це важливо. І якщо брати за основу, то треба перш за все ставити людський фактор, людину, а потім до цього дивитись, чи спроможна вона виконувати ці тарифи, підтримувати, сплачувати, чи не спроможна. Адже більшість населення не спроможна сплачувати ці тарифи. Тому треба переглядати їх з точки зору людини. Оце повинен бути головний принцип нашого суспільства. До речі, пані Ірино, ви маєте справу з людьми похилого віку, які звертаються в ваш реабілітаційний центр. Як у них настрій? Як вони відчувають ось це? Ви знаєте, справедливості раді я хочу сказати, що все-таки розрахунок, той відсоток сплати від доходу, він на сьогодні не такий вже й жахливий. І він таки досить нормально підтримує особливо людей похилого віку з пенсією. Тому що якщо дивитися по шкалі нарахування сплати від доходу, то вона йде від 2% до 30%. 30%, тобто це найбільший відсоток сплати від доходу. Знову ж залежно від розміру доходу на одного члена сім'ї. От, до прикладу, мій батько, він раніше до останніх субсидій, до підвищення, він платив більше зі своєї пенсії за комунальні послуги, ніж платить зараз. Він зараз платить зі своєї пенсії менше по сучасному розрахунку субсидій. Тому дійсно, ми даємо такі послуги, ми людям допомагаємо оформити субсидії нашим підопічним. І навіть якщо в кого є якісь такі проблеми, ми беремо на себе оформлення, здача документів і розгляд їхньої ситуації на комісії. От якщо по місту Хмельницькому 30 800 людей отримують субсидії, з них 6 270 пройшли через комісію. Тобто, в яких ситуація така? Немає підтвердження документально їхніх складних обставин. І тому це розглядає комісія в місті. З цих 6270, 6019 задоволено. 6019 задоволено. Просто на слово і обстежуючи умови проживання. Їм надані ці субсидії. І, до речі, якісь такі чутки, що потім будуть забирати, потім платити. Ні. 848 постанова чітко каже, субсидії поверненню не підлягають. Тому тут я просто хочу, щоб не зовсім на такій негативній ноті, звертайтесь до нас за допомогою, поможемо, оформимо. Тому що люди десь не вірять, що це так реально можна, але на сьогодні це є. І тому, про що, мабуть, теж потрібно говорити, про це, що можна зробити навіть в такій ситуації. Як допомогти людям вижити навіть в такій ситуації. Це місто Хмельницьке, ми не знаємо, яка ситуація, приблизно здогадуємось в районах, де що немає такого. Я перейшла перед тим, як прийти на запис програми, я перезвонила одному знайомому з райцентра і запитала, скільки в тебе будинок? 72 квадрати. Скільки дали норму по газу? 550 кубометрів. Скільки платиш? Плачу 1500 гривень. Якби не було субсидій, платив би 3000. 550 – це катастрофа, це може там влаштувати Сахару. Кубометрів газу на місяць так, на 72 квадрати. Це можна влаштувати Сахару. 72 квадрати, 550 кубів. Причому ні про які, що там ти їх маєш використати, наче банани не получиш, мова Київ не йде. Що є, це факт. В мене запитання, вибачаюсь до вас. Якщо людина зекономила ті ж кубометри газу, невже вона не буде віддавати те, що вона отримала субсидії?
вона буде платити менше своєї плати, тому що встановлюється обов'язкова плата субсидій. Є обов'язкова плата, є субсидії, які нараховані сума, і є обов'язкова плата. Якщо людина спожила менше, ніж по нормі виділений, то вона відповідно своєї плати і платить менше. Не всі це. Бо я думаю, що це так. Питання все-таки соціального захисту. Не всі це знають, ви правильно кажете, не так, всі ми ж це знають. Так, може, якісь питання повинні розглядати. Я стикнувся з випадком, коли людина отримувала субсидію, пройшло пару років, і їй прислали рахунок повернути те, що вона заборгувала. Там була сума надзвичайно велика. І потім треба було робити реструктуризацію цих боргів, ходити. Людина нервувала, абсолютно немолода і багато пережила. Ну, ми з вами говоримо, якщо ви почули, я говорю за останню форму, останні субсидії призначення, не пару років назад. Ми говоримо за зараз. Сьогодні, про що сьогодні говорять нормативні документи. А то, що мало про це знають, да, потрібно про це говорити. Мало, я думаю, що обов'язково представники соціального захисту ще не раз будуть роз'яснити цю ситуацію в наших ефірах. Будь ласка. Тетяна Баско, підприємець і волонтер. Мені хочеться криком кричати, так само, як і кожному із вас, і тим людям, які нас на вулицях. Тому що нас держава загнала в тупік. Мало того, що в країні війна, горе, сльози, то ще до того всього горе і сльози зараз в кожній хаті. Вже скоро не будемо і забудемо, що таке м'ясо, забудемо, що таке м'ясні вироби і якийсь дорожчий сир, і навіть молочні продукти. Це є правда. Тому що держава, це як би не хотілося нам думати, що це ми всі, але шкода, що в нас зараз останнім часом ще більший розрив стався між владою і нами, людьми, такими простими людьми, як ми отут зібралися. Тому що влада нас не чує, не розуміє, не хоче бачити і не хоче знати. Якби б вони хоч трошечки думали про те, що як живуть люди, або б зрозуміли, або хотіли б зрозуміти, звичайно б ніколи б не було по цього такої дурниці, що те в жодній країні такого немає. Дивимось, здається, на світ, але в той же час нічого не хочемо робити. Тобто влада не хоче робити, не ми. Бо ми робимо, як можемо. І біда в тому, що владі всі багаті. А багаті хіба зрозуміють бідного і голодного? Хіба ті багаті, які при владі в державі, які на кожному рівні, і в Києві, можна сказати, і в Верховній Раді, і в обласній раді, і в місцевому, на місцевому рівні, чуть до влади дорвався, значить все, треба нагребти, набрати так, щоб дійсно нам не було вже як і жити. Це причина сама перша, сама головна і сама болюча. Друге, це те, що немає зарплати. Хоча ми розуміємо, що звідки може бути зарплата, коли наша влада не думає про те, щоб економічний був зріст нашої країни, щоб економічні важелі працювали і зростали, і підприємства появлялися. Ніхто про це не думає, ми бачимо, правда? І звідки може наповненість бути гривні? Через що немає зарплати, немає пенсії, зубожіння народу? Тому я як підприємець скажу про те, що ринки наші вже стали майже пусті, магазини, всі торгові центри, які будуються, а з них просто скептично смієшся. Людей немає грошей, немає купівельної спроможності. Влада загнала нас в секонд-хенди, загнала влада до навіть організувала роботу, що коли от волонтери, коли я займалася раніше тільки допомогою і всі ті, які люди приходили в торговий центр «Дитячий світ», ми безпосередньо допомогою тільки на війну займалися, це вже 2 роки. А зараз ще до того всього займаємося, бо не можемо бути байдужими, допомогою нашим стареньким людям в будинки престарілих, де люди потребують в одязі, в ношеному одязі. Так само в сиротинці, де також дітки, сироти, хворі, немічні також потребують в одязі, навіть в ношеному. Через що оце велика проблема в тому, що немає ні програми, ні політики нормальної, і нормальних політиків немає, які тільки думають про себе, думають про те, що як гроші вивести в офшори, а ми бідні, нещасні люди. Хочеться кричати, а хто нас почує? І тому на такій ноті здавалося сумні, але можу сказати, тому що немає завтрашнього дня.
Оце велика біда для нас, українців. Хоча дух український непереможний. Пані Тетяно, ну так вже зовсім песимістично. Завтрашній день буде обов'язково. Ми мусимо дочекатися і свят, і літа. Розсаду люди посіяли. Вони чекають, коли зросте, щоб її нагороди вийти. Садки працюють в садках. А ви кажете, України завжди є майбутнє. Якби хто б цього не хотів, щоб її не було цього майбутнього. А, будь ласка, пані Ларисі. Я хочу сказати, що усі попередні експерти, виступаючи, ну, слушно говорили, але я хочу сказати за свою категорію, категорію інвалідів по зору. Вони визнані Всесвітньою організацією охорони здоров'я найважчою серед інвалідів, вже не кажучи, що серед інших верств населення. Тому, по-перше, вони не можуть працювати. Вони б хотіли, вони дуже шукають навіть зараз роботу, коли роботи немає для молодих, здорових, повноцінних людей. І їм залишається виживати тільки на пенсію. А пенсію, як вже тут говорилося не раз, це ж 1200, а в когось ще і менше. І якщо це інвалід третьої групи, то він навіть стільки не має. І цих коштів вже давним-давно не вистачає. Не вистачає на саме необхідне, на харчування. А на превеликий жаль, наші люди ще мають додаткові захворювання, їм потрібно і якусь допомогу, тому що не завжди можуть вони сходити в лікарню, в магазин, на ринок. Не всі можуть користуватися соціальними працівниками, їхніми послугами, тому що там є теж певні вимоги. Ще хочу сказати, що щодо субсидій, теж наші не всі можуть їх оформити. Здавалось би, що мало забезпечені і повинні би мати. Але ви розумієте, що є в сім'ях такі ситуації, коли людина прописана в одному місті, живе в іншому. І якщо в її сім'ї є молоде покоління, діти або онуки, це сім'я, і вони живуть разом, і вони, як правило, теж не працюють, це теж вже проблема з субсидіями. Тому є дуже багато питань, що навіть субсидіями люди не можуть скористатися. А сьогоднішні тарифи, ну, я навіть вже не кажу про сьогоднішні, але навіть ті, що були раніше, це теж була проблема. І якщо в минулі десятиліття наші інваліди по зору були прирівнені до ветеранів війни і мали пільги буквально на все, і на медичне обслуговування, і на комунальні послуги, то сьогодні вони позбавлені всього. Ось з 1 липня 2015 року ще залишалися пільги у дітей війни, у вдів ветеранів війни. І сьогодні вони цього теж позбавлені. Вони в такому розпачі приходять до нас і кажуть, як це жити, як це можна, в чому відмовити. Це ж таблетку потрібно купити, капельки потрібно купити. А вони ж сьогодні надзвичайно дорогі, нічого не доступно. Тому, чесно кажучи, тут сьогодні прозвучало вже слово «геноцид». Як не страшно, тому що ми говоримо про якісь 30-ті роки, що це там було. Але, на превеликий жаль, сьогодні теж можна це застосувати, тому що іншим не можна пояснити, чому сьогодні відбувається. Я розумію, що це просто інші форми геноциду. Тоді були одні, а сьогодні інші. Якщо справді, ну, наші люди вже не тільки старшого віку, але й молоді справді загнані в секонд-хенд. Та й там вони не можуть все одягнутися, взутися і їсти. Не то, що кращі якісь продукти купити, але самі необхідні. Тому мені здається, що влада, справді, ну, держава – це якби ми всі, але влада з року в рік вона знаходить якісь нові і нові форми про те, щоби, ну, фактично знищити це населення, от, тому що в першу чергу, звичайно, хто? Старші люди, люди кволого здоров'я, це ж в першу чергу вони не можуть себе захистити. От. А те, що робиться, це крапля в морі, і це скоріше якась видимість, але це не робиться для того, щоб справді народу, цим людям дати вижити. І тарифи так, я розумію, що вони можуть підвищуватися, що можуть бути обґрунтовані. Я думаю, що з часом
відповідні служби це знайдуть. Але почекайте, а де тоді відповідні пенсії, де відповідні зарплати? Навіть от сьогодні молоді люди, які кажуть, вони позбавлені субсидій і вони не можуть оплачувати. А діти ростуть, а сьогодні в садочку, в школі, я вже не кажу про університети, потрібно ж кругом платити. То як же навіть молодим, ну ми старшого віку, ми відійдемо, а як же молоді люди? Де то тому потрібно, якщо нам тягнуть тарифи до якогось європейського всесвітнього рівня, то нехай нам піднімуть пенсії і зарплати, і ми будемо платити. Ми дуже часто чуємо, що потрібно економити, потрібно використовувати нові технології використання джерел енергії. Але люди в основному не знають, як це робити. Потрібно вказувати шляхи цієї економії, давати рекомендації, ну, опубліковувати їх і в пресі, і взагалі про це говорити. Я хочу сказати, що ми, не дивлячись на те, що мого віку люди, і молодші тим більше люди, ми економічно неграмотні. Нас ніхто не вчив з дитинства, як це робити. Нас і зараз дуже мало цьому приділяється увага. І хочу продовжити думку ось попередньої жіночки. Справді, як ми можемо йти і хотіти йти в Європу, порівнюватись з нею, якщо у них пенсії такі, як потрібно. Зарплата така, що вони можуть забезпечити це. Я маю 60 років педагогічного стажу. Всі від дзвінка до дзвінка роки працювала. І ви знаєте, зараз дуже обмежую себе тим, що мені потрібно. І на ліки. В основному, а ліки зараз дуже, це буде друге питання обговорення, але я хочу сказати, от дуже дорогі, і мені цього не вистачає. Ясно, що мені здається, що треба взяти отакий напрямок, навчати людей, вказувати, радити, як можна оцю економію забезпечити і як в зв'язку з цим поліпшити життя українців, взагалі всіх людей. Дякую вам. До речі, от хочу вам так, так би мовити, сказати, от я приємно здивований, що людина в такому віці говорить, що ми не навчені і нам потрібно пояснювати, чому, тому що от насправді мені здається, що якраз от таких людей, які хочуть, щоб їх навчили економити, так? Їх не так вже багато. Можливо, тут всі хочуть, так, хто не вміє. Але насправді таке враження іноді виникає, що декому просто байдуже, як там економити, що. Тому що от я знаю, той самий молодіжний клуб розвитку проводив якісь там і фестивалі, да, де показували, пояснювали, як можна там зекономити. Та елементарно навіть лампочку вкрутити не таку звичайну, да, а якусь ледовську, да, вона дорожча, але є економія. Або там під батарею поставити якусь фольгу, вже буде більш тепліше. Ну, таких прикладів багато. Тобто головне було бажання, але мабуть просто і трішечки грошей, так, якщо не багато. Так, в принципі, можна навіть починати якусь фольгу купити, це теж гроші. Так, для і того лампочку ледовську, це теж гроші, звичайно. Серйозні. Тут, якщо у нас є економія в перспективі, так, там через півроку головне, щоб може окупитися через рік. Але головне, щоб було кому економити. Анатолій Савчук, товариство молодих інвалідів. Я хочу просто просити державу, аби перестала фінансувати монополістів. Нехай вони фінансують адресні допомоги цієї субсидії вводять. Мені здається, від цього виграють всі. І не потрібно буде ходити вам на тренінги, тому що ваш тренінг буде, це ваш гаманець. Скільки використали, стільки достали з гаманця. Адресність пільг, якість цих послуг, які надаються. Тому що, до прикладу, хто з нас може добитись якісного постачання якісного газу? Ніхто не може. Хоча нам дають український газ в нашій оселі, який коштує, як сказав прем'єр-міністр сьогоднішній, $70. Де ті, чому ми платимо тоді 8 тисяч, а не
1500. Оце є питання, які, в принципі, ми, громадські організації, можемо піднімати. І місцева влада на сьогоднішній, в зв'язку з децентралізацією, саме тому і відсунули місцеву владу до нас. Розбирайтесь там на місцях. А ми своє знаємо. Ми, гроші, здавалося б, за кордону йдуть для нас, але чомусь не дають їх нам, а дають монополістам, які постачають нам послуги. Якщо ми будемо разом добиватися, кожен своїм зверненням, чи в Кабмін, чи до депутатів, я думаю, що цей процес зрушиться. Дякую. Щодо економії, до речі, ось в тролейбусах висять ці такі плакати, де вчать економити, там на кухні, в кімнатах і так далі. Сподобалася одна фраза в самому кінці. Якщо в квартирі чи в помешканні холодно, не вмикайте додаткові нагрівальні прилади, вдягніться тепліше. Супер, просто-напросто. Ну, а невже краще, коли відкриті вікна серед зими? Ні, безперечно, 14-15 градусів помешкання, мені подобається. Це добре, але я не про це, я про відкриті це. Вікна серед зими. І я так вважаю, що взагалі концепція нашого тут міркування не та. Покладатись на державу не потрібно. Ми повинні покладатись на себе. І ваша пропозиція була сама слушна. Ми повинні об'єднуватись, вчити кожний свого сусіда, близького, рідного, як це зробити. І є засобів чимало. І тому ваш виступ був найкращий. Дякую вам. Давайте, мабуть, на оці такі гарні ноті да. Завершимо наш ефір. Насправді йде весна, літо, вже обігріватися не треба, так що підекономимо. Насправді ми вам дуже дякуємо, що завітали нас, шановні експерти, шановні представники громадських організацій. Як кажуть, нас в Україні тримаємося. Ви дивилися програму «Сцена». До зустрічі в ефірі. Андрій Мацайко, Володимир Городинський. До зустрічі наступного тижня.